от верующих Киева, пострадавшим от боевых действий жителям Донбасса. Продукты питания, медикаменты, средства гигиены передали жителям в Луганской области священнослужители Украинской православной церкви. В первую очередь приехали к воспитанникам детского интерната в Северодонецке, которых с начала конфликта эвакуировали из захваченного Луганска. Сьогодні ми маємо нагоду передати гуманітарну допомогу від Київської єпархії Української православної церкви до місцевого дитячого будинку для того, щоб підтримати тих немовлят, які сьогодні потребують нашої уваги, нашої опіки, адже тут знаходяться найбільш вразливі дітки, які залишилися сиротами майже від самого народження. І тому дуже важливо, щоб тепер у святкові пасхальні дні, які мають назву День жінок мироносців, щоб ми виявляли любов і увагу до тих, кому сьогодні найбільше потрібно наше заступництво і наша допомога.